ракета. Перекладно, що це чекає. Сесії абсолютно все одно, які мови, то це машина. І плюс бачимо за 21 гаубиця, 20-21 гаубиця. Вона 20-21 заверла. Давай. 5-1. 7-2. 6-3. Двигуна, і це дуже-дуже клас. Працюємо за британською системою, вчилися в Британії. Ця машина, ну, вона дуже специфічна. Вона... I just cleaned target lock and they grew like mushrooms. Our artillery working very hard.